Усі вони дуже різні, але намір у них один – стати на захист України. Це майбутні військові ЗСУ, які лише вчаться бути солдатами. Тримаю кришу! Тримаю двері! За помилки отримують порцію критики від інструктора. Ви кути зайняли? Криєте кути чи що? Тим не менше, дуже стараються, прагнучи бути корисними для країни. Я не боюсь. Я не маю чого боятися. Це Нікіта. Початок повномасштабного вторгнення зустрів 16-річним підлітком. Тепер, через 2 роки, щойно йому виповнилося 18, розпочав процес вступу до ЗСУ. Коли почалося вже повномасштабне вторгнення, мені було 16 років. Я поїхав з матір'ю до Польщі, до свого отчима. І потім, коли вже мені було 17 років, там через 3 місяці або через 4 мені повинно бути вже було 18, я приїхав вже до України. Побув ще трохи в Україні, виконалось мені 18 років, і я сюди прийшов. Йдеться про 3-ю штурмову бригаду, до якої Нікіта хоче потрапити шляхом рекрутингу. У широкому розумінні рекрутинг – це підбір персоналу на певну вакансію. Військовий рекрутинг передбачає той самий процес, але кандидатів шукають на конкретні посади у батальйони, підрозділи і військові частини. Тобто рекрутинг дає можливість самостійно обрати посаду в ЗСУ. В Збройних силах і взагалі в силах оборони треба мотивовані люди. Тобто людину не просто так притягнути, заставити щось робити. Воно повинно свідомо підійти до цього вибору і знайти себе. І там себе проявити з огляду на власне бачення і потреби держави. Є прогнозованість і зрозумілість процесу. Власне, куди я йду служити, де я буду служити, з ким, хто буде моїм командиром, хто будуть моїми товаришами, як буде врахований мій досвід. Власне, щоб людина хоч якось впливала на свою долю в армії. Проєкт з рекрутингу до лав ЗСУ стартував торік у листопаді. Тоді Міністерство оборони почало співпрацювати з популярними онлайн-сервісами для пошуку роботи. Вони проходять цей шлях реєстрації, вносять про себе дані і вивантажують, вносять вакансії, які у них є на цей час. Ми є ось цим майданчиком. Ми зі своєї сторони перевіряємо і надаємо їм абсолютно безкоштовний пакет послуг на розміщення таких вакансій. Наша участь в цьому як сервісу завершується. Після цього шукачі заходять, відгукуються на вакансії, рекрутери з військової частини беруть, опрацьовують ці відгуки і вже працюють напряму з людьми, які звернулися. Вакансії можна знайти не лише на онлайн-сервісах з працевлаштування, а й на офіційних сайтах конкретних бригад чи підрозділів. Приміром, так зробив Нікіта, який чітко вирішив – до ТЦК не піде, адже хоче самостійно вирішувати, де служити у війську. Тож хлопець відгукнувся на вакансію на сайті 3-ї штурмової, успішно пройшов співбесіду, і ось він уже на навчаннях зі зброєю в руках. Контракти з ним укладуть лише після успішно пройденої підготовки з тактики, медицини і мінно-вибухової справи. Мій брат, він пішов воювати через військомат. І сталася така ситуація, дуже неприємна, те, що його позиції трохи здали. І він отримав дуже серйозне поранення. Тому що він пішов через військомат, а там командування таке собі. У нас тут так не працює, як в ТЦК. У нас спочатку йде навчання, поки не побачить те, що ти навчився, поки не бачиш, що твоя група повністю вже згладжена, може працювати, розуміє, що треба робити, як треба робити, як працювати в парах, то до того моменту нас не відправлять на фронт, а так нас не кинуть на м'ясо. Саме можливість обрати своє місце в армії, а також недовіра до ТЦК – є основними причинами, чому дедалі більше українців долучаються до лав ЗСУ через рекрутинг. Станом на сьогодні ми маємо більше ніж 70 тисяч відгуків за цей час на приблизно 5 тисяч вакансій. І станом на сьогодні порядка 800 різних підрозділів Сил оборони долучені до цих активностей, тобто розміщують свої вакансії на онлайн-платформах. Скільком охочим вдалося працевлаштуватися до війська завдяки рекрутингу, інформація засекречена, доступ до неї має лише Генштаб. Утім, представники онлайн-сервісів стверджують – попит чималий. На окремі позиції – десятки претендентів. Приміром, на Work.ua серед українців найпопулярнішими є такі вакансії у війську, як бухгалтер, водій, діловод, стрілець, оператор БПЛА та кухар. Що потрібно найбільше війську – це водії, і стрільці, і оператори БПЛА, і бойові медики,
і 105 у нас буде снайпера цього тижня. Здебільшого найшвидше закриваються небойові посади. А ось, приміром, охочих податися на вакансію штурмовик не так багато. Проте Нікіта хоче саме на передову і готується штурмувати ворога на нулі. Хочу попасти в пекло, не сидіти десь на першій лінії, на другій, на третій, не ховатися, а боротися з противником максимально в близькому контакті. Рекрутів навчають справжні професіонали. Приміром, відпрацюванням зачистки будівлі керує Дмитро Усіченко, більш відомий як Вишня. Військовий пройшов полон і був одним із небагатьох, кому вдалося дістатися до заблокованої Азовсталі на Гвинтокрилі. Згуртованість, так. Ну, їм це треба дати, бо вони зараз, типа, трохи розрізнені і багато людей молодих, амбіційних, але я гадаю, що в них все вийде. Утім, рекрутинг не замінить загальної мобілізації, наголошують в Міноборони. Мобілізаційні заходи тривають і тривати будуть. Держава, громадянам, яких є конституційний обов'язок державу захищати, та дивиться, які це громадяни, встановлює їхній стан здоров'я, фах і так далі, і залучає їх фактично до служби без врахування, з врахуванням, звісно, коли це можливо, але базово без врахування там їхніх побажань. А от якщо ти свідомо підходиш, то в тебе є можливість вибору. Ось. І це процес тоді для тебе контрольований. Ти йдеш, куди ти висловив бажання, куди ти підійшов, і ти розумієш, що з тобою буде там відбуватися. Тож у Міноборони кажуть, рекрутинг у військо розвиватимуть далі. Наприкінці березня має розпочати роботу Державна агенція з рекрутингу «Свідомо», яка інформуватиме українців про нові можливості і допомагатиме з працевлаштуванням до війська.